Слава Ісусу Христу! Подяка Богу за те, що в цей ранок Він дав нам знову нагоду бути разом. І я вірю, що ніхто не стане заперечувати, якщо я скажу, що ми прийшли сюди не лише для того, щоб помолитися, не лише для того, щоб поклонитися нашому Богові, але ми прийшли для того також і для того, щоб мати спільність. Спільність з нашим Богом, спільність один з одним. І Слово Боже надзвичайно багато навчає нас про те, якою повинна бути спільність наша. Наша спільність як церкви, як братів і сестер, як християн, як дітей Божих. Що Слово Боже підрозуміває, коли воно каже про спільність? Перед нашою спільною молитвою я бажаю прочитати із послання до євреїв 13 розділу. Якщо ви маєте Слово Боже, послання до євреїв, 13 розділ, будемо читати 15 і 16 вірші. Тут сказано так. Отже, будемо через Нього, тобто через Ісуса Христа, постійно приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Але не забувайте благодійності та спілкування, тому що такі жертви благоугодні Богові. Ми неодноразово читаємо це місце, неодноразово проповідуємо на нього і, напевно, в першу чергу звертаємо увагу на те, що сказано, що жертва угодна Богові – це і плід наших уст, плід хвали. Те, що виходить з наших уст, ми повинні славити Господа. Але десь я особисто менше уваги звертав на те, що сказано далі. А далі сказано, не забувайте благодійності та спілкування або спільності, ще в інших перекладах сказано. Тому що такі жертви є благоугодні Богові. Виявляється, що Слово Боже навчає, що наша спільність один з одним, як дітей Його, це і також жертва. Жертва, яка благоугодна Богові. Якщо уважно читати все послання до євреїв, воно має одну особливість. Можна зауважити протягом всього послання, що багато говориться про те, що є щось нове, щось краще. З самого початку ми читаємо, що послання говорить про кращого вісника, про сина. Там сказано далі про кращого апостола, про кращого первосвященника. Далі послання говорить про кращий заповіт, про кращу жертву. Зрештою, воно говорить про кращий шлях. І цей шлях називається віра. Останній розділ, 13 розділ цього послання, говорить саме про практику віри. Якою вона має бути практично? Якою ось цей кращий шлях, який даний Богом через Ісуса Христа, як він має практично втілюватися в нашому житті? Говориться про наші соціальні зв'язки, про наші духовні зв'язки. І ось слово, яке ми читали, воно якраз стосується того, якими повинні бути наші духовні зв'язки один з одним і з Богом. І сказано про те, що спільність – це є жертва. Жертва, яка благоугодна Богові. Жертва, яку Бог бажає, яку Бог благоволить. Жертва сама по собі, вона передбачає, що потрібно щось віддавати, чи не так. Коли ми говоримо про спільність, напевно, в першу чергу, десь думаємо про те, що коли ми маємо спільність, воно дає щось нам. Це так і амінь. Але якщо Слово Боже вчить, що наша спільність один з одним, це є жертва, ми повинні розуміти, що жертва передбачає те, що потрібно щось віддавати. Бути в спільності – це дещо більше, ніж просто мати спільні зібрання. Раз в неділю, два рази в неділю, в кращому випадку ще й на тижні, ми збираємося разом, ми маємо цю спільність, але Слово Боже каже, що спільність, яку дав Бог, яку задумав Бог, це дещо більше, ніж просто спільні зібрання. Бути в спільності – це утримувати тоді, коли ти щось віддаєш. Не просто користатися тим, що ти отримуєш, а отримувати тоді, коли ти віддаєш, коли від тебе хтось отримує, ось це є спільність. Слово, яке використовується в Біблії, в мові оригіналу, це є слово «коїнонія». І це слово, воно надзвичайно багатогранне.
Це слово означає буквально співтовариство. Це означає, що є спільні цінності, яких потрібно шукати, які потрібно виховувати, які потрібно плекати, які потрібно практикувати. Це означає співучасть. Спільність – це тоді, коли я беру участь в потребі брата, в потребі сестри. Коли я знаю їхні потреби, коли я шукаю того, щоб мати спільність в їхніх потребах. Духовних, фізичних, матеріальних. Це і спільність. Це слово означає зв'язок. Це не просто те, що поєднує спільні інтереси. Це те, що зв'язує нас на духовному рівні. Це те, що об'єднує нас як дітей Божих через кров Ісуса Христа, через Духа Святого. Спільність – це є братерство. Спільність – це є там, де шукається порозуміння. Це там, де шукається компроміс. Це там, де йдеться на поступки. Це там, де служиш брату і сестрі. І це неможливо робити лише раз чи два рази в тиждень. Спільність, коїнонія – це є спілкування. Це є тоді, коли ми цікавимося один одним. Коли нам цікавий брат і сестра не просто як той, хто ходить з нами в одну церкву. Коли він цікавий нам як людина, як духовна особистість, як дитина Божа. Як той, хто має обдарування від Духа Святого. Як той, хто має свої переживання і потреби. Спільність, коїнонія, буквально також означає домобудівництво. Це те, що ми маємо спільну справу. І в цій справі кожен має своє місце, кожен має своє значення, кожен має свої можливості, свої обдарування. І як важливо в спільній справі не пасувати? Спільність, Слово Боже каже, це є жертва. А жертва вимагає зусиль. Жертва вимагає віддачі. Ціль ворога – це є відділити і тоді погубити. І в цьому немає нічого нового. Це він зробив з самого початку. Щоб погубити людину, диявол спочатку відділив її від Бога. І це сталося ще в Едемському саду. Перше, що зробив ворог, він поставив перепону в спілкуванні, в спільності людини і Бога. Проходили віка, проходили тисячоліття. Його методи не помінялися. Сьогодні він робить те саме. Щоб не було в спільності серед Божих дітей, він спочатку відділяє, а потім губить. Наше відношення до церкви і один до одного, зокрема, воно показує наш реальний стан перед Богом. І чи є наше відношення один до одного, до церкви, до брата, до сестри, чи є воно приємною жертвою для Господа, яку Він благоволить? Це запитання, яким сьогодні потрібно задаватися мені, я думаю, кожному, коли ми приходимо для того, щоб разом поклонятися Господу. Адже спільність – це щось більше, ніж просто бути тут, в домі молитви, декілька годин на тиждень, разом перед Божим лицем. Слово Боже каже, що для такої спільності, про яку вчить Біблія, є основа, є підґрунтя, те, на чому повинна базуватися, будуватися наша спільність. В першу чергу, це і наша спільність із Богом. Це і мої особисті стосунки з Богом. Від них будуть залежати мої стосунки з церквою, з братом і сестрою. В першому посланні апостола Івана, в першому розділі, в третьому вірші ми читаємо. Апостол пише так. «Що ми бачили і що чули? Проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами». А спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Апостол каже, що наше свідоцтво вам, воно є для того, те, що ми бачили і чули, передається вам для того, щоб ви мали спільність з нами. А спільність ця полягає в тому, що ми маємо спільність з Богом Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Моя спільність з церквою, моя спільність з братом і сестрою, вона неможлива від того, без того, щоб була спільність із Богом Отцем. І якою є моя спільність із Богом, такою є моя спільність із братом і сестрою. Наскільки глибокі мої стосунки є з Богом, настільки глибокими мої стосунки будуть із ближнім.
І в цьому ще багато і багато потрібно працювати. Ми бачимо приклад Першої апостольської церкви. Відомі слова, які записані в 4 розділі Дій святих апостолів. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Наука апостольська. Та наука, яку Бог дав через своїх вірних людей. Вони в ній перебували, вони в неї вникали, вони в ній зростали і будувались. Вони перебували в ламанні хліба, виконуючи заповідь Ісуса Христа. Вони перебували в спільних молитвах. І вони перебували в братерській спільноті. В спільності, про яку говорить Слово Боже, ось ця коінонія – це цей глибокий духовний зв'язок, який має практичні виявлення. Так жила церква. Вони не лише разом молилися. Вони не лише виконували заповідь Божу разом. Вони не лише Слово Боже в Слові Божому пробували. А все це, що вони робили, виливалося в практичне їхнє життя, в спільноту братерську, в спільність. Перша апостольська церква взагалі була унікальною, тому що ми знаємо, в них було навіть спільне майно. Вони знали потреби і нужди кожного. І коли церква росла, коли один не міг всього вгледіти, прийшов час, коли вибирали деяконів, коли вибирали тих, хто буде мати окрему меншу групу людей, щоб знати потреби, щоб там служити, щоб кожен міг виконувати, реалізовувати свої духовні дари в церкві, в тілі Христовому. І спільність, вона якраз проявлялася не лише в тому, що вони разом збиралися, не лише в тому, що їх разом за одні переконання переслідували, а їхня спільність, вона виражалася в тому, що вони жили спільним життям. Вони жили один одним, такою була перша церква. Саме про це молився Христос. Ми знаємо, гарно апостол Іван описав це в Євангелії, 17 розділ. Під час тайної вечері, як ми її називаємо, останньої вечері своїми учнями перед смертю. Христос молився до Бога Отця і просив, щоб дав їм єдність, дав їм спільність, дав їм ось цю коінонію, яка буде їх тримати як церкву. Дав їм те, що є набагато більше і глибше, ніж мати спільну віру, спільні переконання і разом збиратися для молитви. Спільність, вона в таємній вечері відображена. Ми знаємо, що те, що заповів Христос, воно має духовні значення. Коли ми звершуємо Божу заповідь, ми звіщаємо Господню смерть. І ми знаємо, що це є також момент особливої спільності. Знову ж таки, використовується ось це поняття коінонія. Коли ми читаємо послання до Коринтян, перше послання до Коринтян, 10 розділ, там сказано, що чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової, і хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового, тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Вечеря Господня – це і також особливий акт спільності нас один з одним і з Богом Отцем. Ідея цієї спільності, вона закладена Богом в основи, на яких стоїть церква. І якщо ми хочемо приносити Богові приємну і угодну жертву, жертву, яку Слово Боже називає наша спільність, нам потрібно в першу чергу шукати цієї спільності. Жертва вимагає зусиль. І цих зусиль потрібно докладати, щоб моя жертва була угодна, благоугодна і приємна Богові. Я повинен шукати цієї спільності. Шукати її, докладати зусиль для цього. Не чекати, поки брат і сестра щось зробить. Не чекати ініціативи зі сторони, а самому бути ініціативним в тому, щоб мати цю спільність. Це означає дбати, щоб віддавати більше, аніж приймати. Якщо ми хочемо, як церква, мати ось цю спільність, про яку вчить Слово Боже, нам повинно дбати про те, більше дбати про те, щоб віддавати. І коли будемо віддавати, ми будемо отримувати. Коли будемо бачити потребу і нужду брата чи сестри, духовні наші потреби, наші падіння, не для того, щоб сказати, тебе Бог покарав, а для того, щоб дати руку і підняти. Для того, щоб спільно молитися. Для того, щоб жити життям один одного.
Коли будемо віддавати, ми будемо отримувати. Бог буде восполняти це через тих, хто є поруч. Для того, щоб мати таку жертву приємну Богові, якою Слово Боже називає наша спільність, нам потрібно мати спільність із Богом. Шукати цієї спільності. Тому що наша спільність із Богом, вона буде відображенням того, якою є наша спільність один з одним. Нехай Господь нас благословить в цьому. Нехай Господь нам дасть розуміти те, що Бог створив свою церкву для чогось більшого, ніж просто збиратися разом на спільні служіння. Бог створив свою церкву для того, щоб світ увірував. А він увірує тоді, коли ми будемо єдині. Тоді, коли будемо мати усю спільність один з одного, один з одним. Тоді, коли кожен буде мати спільність із Богом Отцем. І оцей трьохсторонній зв'язок, він буде потужною силою свідоцтва людям. Він буде потужною силою на спасіння тим, хто ще не знає Бога. Він буде потужною силою для нашого духовного життя і ходження перед Богом. Ми будемо молитися. В наших молитвах будемо дякувати Господу за те, що Він дав нам Слово Своє. За те, що через Своє Слово Він нас навчає. За те, що Він дає нам можливість збиратися разом. І будемо Його просити про те, щоб наша спільність, вона була приємною жертвою для Бога. Щоб вона була не лише тут, коли ми збираємося в домі Його, а щоб вона була кожен день нашого життя. Будемо її шукати, будемо її прагнути. І нехай ми будемо приємним запахом, приємною запашністю, каже Слово, для нашого Бога. Амінь. Будемо молитися.